заяву, паспорт, будинкову книгу, дозвіл, свідоцтво та квитанцію. Саме це мають мати при собі ті, хто планує прописатися. Чоловікам потрібно мати також військовий квиток, розповідають працівники ЦНАПу. Якщо людина не є власником або співвласником даного житла, реєстрація такої особи здійснюється виключно за письмовою згодою власника даного житлового приміщення, або якщо їх декілька, то усіх співвласників в присутності адміністратора. Єдине виключення становить реєстрація місця проживання неповнолітніх дітей за адресою реєстрації їхніх батьків або одного з них. Віктор закінчив навчання в університеті, відтак змушений виписатися з гуртожитку. Хлопець каже, процедура зняття з реєстрації для нього не складна. Мені потрібно тут виписатися і прописатися вже у себе вдома, тому що я завершую навчання і ця процедура необхідна для підписання обхідного листа. В Україні пропонують внести нові правила прописки, а саме відмінити внесення відомостей в паспорт як обов'язкова умова реєстрації. Скасувати потребу у довідках, які підтверджують місце проживання та склад сім'ї. Також проект передбачає штраф у розмірі 340-850 гривень за проживання громадян без реєстрації більше 90 календарних днів після зняття з реєстрації з попереднього місця проживання. Та чи вступлять зміни у дію, залежить від рішення депутатів Верховної Ради. Поки ніхто нікого не штрафуватиме, кажуть працівники ЦНАПу. Відповідно до закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання, кожен громадянин України, іноземець, а також особа без громадянства, зобов'язані зареєструвати своє місце проживання протягом 30 календарних днів після того, як з попереднього місця проживання вони були зняті. Але відповідно даним законом гарантується вільний вибір саме місця проживання особи. Тобто у неї має бути зареєстроване місце проживання, відповідно до якого з нею буде здійснюватись офіційне листування, але законом гарантується саме вільний вибір місця проживання. Анастасія Кучеренко, Тарас Зензелюк. Новини Рівного.